Помилуватися вранці, Господи, Христос, водичку милуватися вранці. Дуже дякую. Ще заспіваємо. Мені кажуть, що вже ранок, тож доброго ранку, шановні глядачі. З вами Ліда, з вами Міша. Да, я тут. Ми стрімимо з Майдану. Зараз ми були в мирному куточку біля Бесарабки, але там нічого не горить. Я трошки, у мене трошки змерзли ноги. Ми вирішили повернутися до Перекас. Зараз, коли полум'я трошки роздвигається, ми можемо бачити стелу, ту саму стелу, з якої все почалося. Кохання забувай, ой, як ти в криміналі, за країну рідний край. Хлопці! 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 Прийшли браття українці, визволять мене на світ. Одну браму розвалили, другу браму розтягли, взяли мене за рученьки. Світ Божий вивели. Вредна робота. Мене заручені, Божі вивели Україну, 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 краю мій. Я за тебе, Україно, муки тяжкі терпі. Я за тебе, Україно, муки тяжкі терпів, рости, рости, череп свино, рости, рости, розквітай, а ти молода дівчино, за кохання забувай. А ти молода дівчино, за кохання забувай. Хочу розповісти вам трошки про свої нічні враження. Я зараз приблизно 2 години була далеко від Берекат. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе! Україна понад усе! Щиро дякую! І слава нашим таким героїчним і талановитим медикам! Лазеру немає? Слушай, друзі, давайте так, щоб не спати. Я теж не розтовбати. Слушай. Зараз гуртиком молочка повернувся задом. Давайте, друзі, намагайтеся, якщо воно то... Карате порода з кунцем. Так, так. Бо гуляти, аби куди, і аби що, однозначно сьогодні вже наступу не буде. Тому, може, трошечки, так, знаєте, трошки активність, нехай вона почекає. Може, потрібніше буде тоді, коли треба, тоді вже і будете займатися більш активною діяльністю. Але зараз, просто, якщо воно не варто того, то просто не пуляйте там, де не потрібно. Ну, це така порада, тому що, бачите, хай раз щось запалилися, ще там щось таке. Сьогодні вже 100% ми маємо спокійний вечір. То давайте, нехай він буде спокійний для нас усіх.
До речі, зі сцени, з якої ще вчора ще лунали такі заспокійливі слова про те, що для ця перемога для Януковича стане піровою. Сьогодні ми чуємо запевнення в тому, що сьогодні наступу не буде. Зараз яка? Зараз п'ята ранку. Приблизно п'ята ранку і наразі наступу не очікується. І я вам кажу, ми майже кожного дня маємо якісь такі розповіді про те, що зараз буде штурм, і оце вперше я чую зі сцени офіційно, що штурму не буде. Це трошки лякає, тому що я вже 100 разів бачила, що коли кажуть, що штурм є, то його немає. А коли кажуть зі сцени, що штурму не буде, це наводити такі підозри. Хочу показати, що тут так, на варті мала не вся Україна. Ми бачили зараз на Бессарабці, як пробували автобуси з новими і новими людьми. Я познайомилася тут з найрізноманітнішими людьми з різних куточків України. Ви знаєте, коли вчора сталася оця, я так скажу, бійня, це не було бойові дії, це не було якесь зачистки чи щось, це просто була бійня людей. І я вам скажу, у нас навіть в Лубнах, в маленькому містечку, де, повірте, настільки сонне царство, це я не знаю, що. Але навіть там люди піднялися і зробили мітинг, підійшли міліціонери і сказали, друзі, ми самі в шоці від того, що сталося, повірте, ми з народом. Не треба нам палити міліцію, не треба нічого робити. Ми з вами, ми готові вас захищати. Тому що те, що робиться, воно навіть нам, міліціонерам, в голову не вкладається. Будете ховатися, як так будете показувати проти своїх людей. І я в той же день, після мітингу, будете ховатися, будете показувати. Щоб вони автобуса з Макеївки, ну, добре, сфотографували. А скажете пару слів для спільного бачення? Сфотографували всіх а що на так? Відеокамеру. І що, не любите розмовляти? Полтавської області, Полтавської Харківської, ну, добре. І відправили додому. Отож, я вам скажу слава таким міліціонерам, які все ж таки народу вважають. І дай Боже, щоб в нас таких людей, свідомих, і з одного і другого було якомога більше. Слава Україні! Добре, перепрошую. Будь ласка, невеличке оголошення. Зараз під'їхали сюди підкріплення наші козаки з Дніпропетровська. І вони просто не знають, до кого їм підійти, вони своїх тут теж шукають. Хлопці, Хрещатик 24, це по праву руку мою, отут шукайте, з цього боку теж, по Хрещатику продовжуйте. Хрещатик 24, там штаб самооборони, всі питання до них, вони вас координують, у них є вся інформація. І ще раз, Хрещатик 24, це адреса штабу самооборони, підійдіть, будь ласка, туди. І нехай вони вас координують і з вашими побратимами зв'яжуть. Добре? Домовились? Дякую за підтримку, Дніпропетровськ! Ви молодці! Я вам скажу, мені Дніпропетровськ також дуже рідний, там живе моя тітка на Тополі. Тому я дуже радий зустрічати тих людей, до яких я також частенько приїжджаю. Так, ми повернулися на Майдан і суд на Майдані. На Майдані палаючі барикади і багато людей і дуже-дуже гучна сцена. Тобто таких наразі якихось так великих змін ми не очікуємо. Бачимо вікна готелю «Україна» майже повністю заселеному пресою, яка може фотографувати, маючи гарний об'єктив, не виходячи з кімнати. Зліва у нас водомет. Правда, це не водомет, а що це? Просто вода, яку беруть міліціянти з городських комунікацій. Подивіться, тут вся Україна. Вони монотонно поливають протестувальників. А ну давайте згадаємо, хто у нас тут є? Львів є? Чудово! Луганськ є? Десь маленько, але є. Дніпропетровськ є? Полтава? Херсон? Одеса? Крим? Десь мало є, чудово, якщо я тут буває якісь області, то нагадуйте. Далі Суми!
Чернігів! Луганськ, я вже казав. Волинь! Є Волинь! Земляки, я вас вітаю, я там народився. Рівне! Це моя мама звідти. Отож, далі, Франківськ! Тернопіль! Я вас вітаю, друзі, там дуже багато моїх родичів, не родичів, а знайомих. Дай Боже пам'яті тепер. Чернівці! Є Чернівці. Запоріжжя! Десь є там і запорожці. Житомир! Кажіть ще який, що я забув сказати. Миколаїв! Я Миколаїв, далі. Ну, до Київська область! Чудово, до самого Києва дойде, дойде, так, яку ж область я не назвав. Кіровоград! Так, ще якої? Харків! Є, бачите, який харків'янин всіх перекричав, молодець. Йор, Йор. Закарпаття! Вінниця! Хмельницький! Чудово, Севастополь! Де ж кричить, слухайте, Однель? Я ну ще раз, Севастополь! Гляньте, є Севастополь, чудово! Київ! Молодці! Україна! Я вас вітаю, Україна! Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, а тепер заспіваємо «Червону калину». Бую лузі «Червона калина» похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Де килися червона калина, маєш білий цвіт. Так, що я можу сказати, шановні? Ми повернулися до барикад, тут якийсь такий настрій, схожий на те, що було ще до перших загиблих, чесно кажучи. Знову співають сцени, питають, які місця є. Доволі багато людей вночі. І барикада прямо на Майдані, частина Майдану палає у вогні, верху стоїть за 50 метрів від нас. І я так розумію, що, що я розумію, що людина звикає до всього. Ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий танк. Дозволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.